Більшість підприємців, які мають найманих працівників, не ведуть всі необхідні кадрові документи на цих працівників. У цьому ролику я вам надам перелік необхідних документів і прокоментую кожен документ на основі нормативних актів та рішень судів. Буде комплексне відео, щоб ви змогли нарешті повністю з цим розібратися, тому додивляйтесь до кінця, впевнений. Буде корисно. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Хочеш отримувати безкоштовні консультації, підписуйся на мій канал, контакти для звернення до мене за платними послугами знайдеш на ролику. Почну з того, що з точки зору законодавця у нас є поняття роботодавець, і під цим поняттям роботодавець захована як юридична особа, так і ФОП – фізична особа-підприємець. Тому особливих відмінностей в документації для цих двох організаційних форм, в принципі, немає. Погоджуся, що юридична особа може бути взагалі великим заводом з окремим кадровим відділом, а ФОП може бути невеличким магазинчиком з одним працівником, і не зовсім справедливо не розрізняти такого роду роботодавців. Проте маємо те, що маємо, тому давайте розбиратися з кожним документом, а що ж все ж таки має мати ФОП. І почнемо з базового документу, який визначає фундаментальні умови працевлаштування – це трудовий договір. Стаття 24 Кодексу законів про працю передбачає, що трудовий договір з фізичними особами має обов'язково укладатися саме у письмовій формі. Водночас, у нас є стаття 2 закону про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, яка передбачає специфіку, що на період дії воєнного стану форму трудового договору визначають сторони самостійно. Тобто, на рахунок трудового договору підсумовуємо, що пряма норма говорить про те, що має бути саме письмовий трудовий договір, а пільги воєнного часу все ж залишають можливість аргументувати перевірці, чому ж у нас немає письмового трудового договору, а він саме укладений у усній формі, та зіслатися на статтю 2 закону про організацію трудових відносин в умовах війни. Від того, який договір ви уклали, будуть залежати подальші кадрові документи на працівника, який ви оформляєте. Тому обов'язково мушу згадати так званий цивільно-правовий договір, який використовують як альтернатива трудовому найму. Цивільно-правовий договір можна укладати теж, проте перед укладенням цього договору з працівником потрібно проаналізувати ознаки трудових відносин з працівником. І в нас є, зокрема, 7 ознак, які є. Якщо ці ознаки співпадають, то це трудові відносини. Якщо не співпадають, то може бути укладений цивільно-правовий договір. Перелічуємо всі ці 7 ознак. Виконання роботи за конкретною кваліфікацією, здійснення процесу регулювання праці, яка носить постійний характер, виконання роботи на конкретному робочому місці, надання обладнання та інструментів для такої роботи, системна виплата винагороди, встановлення часу роботи та відпочинку, а також відшкодування витрат на поїздки чи інші затрати, що були пов'язані зі здійсненням цієї роботи. Якщо у вас хоча б є 3 з цих ознак з працівником, то відповідно це точно трудові відносини, а не цивільно-правові. І одразу хочу вас застерегти від геніальних ідей найняти по цивільно-правовому договорі такі посади, як продавець-консультант чи касир. Подібна робота вже має давно установлену практику і встановлено, що це саме трудові відносини, і цивільно-правові перекваліфікують, навіть якщо ви підписали цивільно-правовий договір, все одно на трудові. І навіть можуть оштрафувати вас за неприйняття працівника на роботу по звичайному трудовому договорі. Далі, коли ви вже обрали цивільно-правовий чи трудовий договір, тут у вас буде розгалуження щодо документів. Трудовий договір тягне за собою серію кадрових документів, які ми, в принципі, зараз далі якраз в відео детально проговоримо. А цивільно-правовий договір тягне лише за собою акт приймання-передачі виконаних робіт, які ви підписуєте за результатом виконаної роботи. Отже, давайте проговоримо перелік конкретних кадрових документів, а далі ключові з них я прокоментую. Обов'язково ФОП має мати трудовий договір, повідомлення про прийняття працівника на роботу в податкову, правила внутрішнього трудового розпорядку, тобто графік роботи, штатний розпис, особову картку працівників, табель обліку робочого часу, всі заяви і накази, які видає ФОП, наприклад, про прийняття на роботу, про звільнення, про відпустку і так далі. Також ФОП має мати графік відпусток та зарплатні відомості. Щодо необов'язкових документів, це колективний трудовий договір, внесення запису в трудову книжку працівника, посадові інструкції працівника та договори про повну матеріальну відповідальність за майно, яке надав працівник роботодавцю. До речі, якщо ви не хочете заморочуватися із розробкою документів, а одразу завантажити готовий пакет
пакет всіх обов'язкових кадрових документів для підприємців, які підготовлені відповідно до поточного законодавства, то в мене для вас є конкретне рішення. Його можна завантажити в мене на сайті. Лінк залишу в описі до відео. Переходимо на сайт, додаємо пакет документів у кошик, оплачуємо картою і все. Пакет документів автоматично відправиться вам на електронну пошту. Прокоментую коротко запис в трудову книжку. На сьогоднішній момент ФОП взагалі не повинен зберігати трудові книжки. Їх зберігає собі самостійно працівник. Навіть записи в трудову книжку не потрібно вносити, оскільки подається повідомлення про прийняття працівника на роботу. Крім того, потім подається звітність за цього працівника, яка і формує державний реєстр обліку працівників та трудового стажу. Проте, як нам каже стаття 48 Кодексу законів про працю, роботодавець на вимогу працівника зобов'язаний вносити до трудової книжки, яка зберігається у працівника, записи про прийняття на роботу, переведення та звільнення, заохочення та нагороди за успіхи в роботі. Тобто, тільки якщо працівник хоче, запис в трудову книгу вноситься. Якщо ініціативи працівника немає, трудова книга взагалі може і не заводитися, бо всі записи і так будуть в держреєстрі. Тепер ще проговорю посадові інструкції і договір про повну матеріальну відповідальність. Щодо посадової інструкції є відоме рішення Окружного адміністративного суду Івано-Франківської області, коли Держпраці прийшла до ФОП і вимагала у цього ФОПа посадову інструкцію як окремий документ для працівника. Суд сказав, що висновки посадової особи Держпраці щодо відсутності посадових інструкцій як окремого документу є неправомірні. Оскільки укладено письмовий трудовий договір, то працівники і так повідомлені про умови праці та свої трудові функції. Отже, достатньо лише трудового договору і окремої посадової інструкції як окремого документу мати не обов'язково. Договір про повну матеріальну відповідальність дозволяє перекласти обов'язки щодо збереження майна та грошей роботодавця на працівника, який працює з цим майном та грошима. До речі, так само, якщо ваш працівник працює за вашою касою чи програмною касою і бере готівку у ваших клієнтів, то з ним теж можна працювати по цьому договорі про повну матеріальну відповідальність. І в цьому контексті хочу з вами поділитися новиною, що популярний програмний касовий апарат Checkbox з'явиться на iOS. Додаток можна вже зараз завантажити в App Store і дати у віддання iPad чи iPhone вашому працівнику, який буде за нього повністю матеріально відповідальний, а також матеріально відповідальний за всю отриману готівку від клієнтів. Стаття 135.1 Кодексу законів про працю передбачає, що письмовий договір про повну матеріальну відповідальність може бути укладено підприємством, установою або ж організацією з працівником, який досяг обов'язково 18-річного віку і займає посаду, яка пов'язана із зберіганням, обробкою, продажею, перевезенням або використанням матеріальних цінностей. Таким чином, якщо працівник вчинить якесь розкрадання або ж внаслідок його недбальства постраждає певне майно чи ваші готівкові кошти, він буде за це відповідати та буде зобов'язаний компенсувати. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам одразу нажимати на екран і переходити на моє наступне відео, в якому я дуже детально розповів, як юридично правильно оформити працівника на роботу та які документи можна від нього вимагати під час найму. Впевнений, цей ролик для вас буде корисним та важливим. Побачимось у наступному відео.